Сонячні батареї вже кілька років освітлюють вулиці села Поляна в центрі Полянської ОТГ. Коштів, аби втілити прогресивні технології у всіх 9 населених пунктах громади, не вистачає. Але поступово планують освітлити всі села та дороги між ними. Потреба є. Вуличне освітлення в нас по наших селах зроблено. Якщо по Гуті, село Родникова Гута, ще було з комуністичних часів, то ми тільки реставрували. А вже по Родниківці ми робили вуличне освітлення через ПРООНовську організацію. На даний час нормально, люди довольні, навіть воно вже стає престижом, бо якщо десь не світить лампочка, повірте, люди надоїдають, мусимо йти, займатися, міняти. Велика кількість людей працюють у санаторії Сонячного Закарпаття, повертаються пізно додому, і відповідно вони не мають транспорту чимся добирати, тому і потрібно їм освітити дорогу, щоб вони спокійно собі добиралися пішком із Сонячного Закарпаття були ближні села, такі як Сонячне, як Яківське та Павлово. Розвиток туристично-рекреаційної сфери – один із пріоритетних напрямів розвитку Полянської ОТГ. Адже на території громади 39 санаторно-курортних комплексів, а це майже 1300 номерів на 3380 ліжкомість. Крім того, чимало приватних садиб, які приймають відвідувачів краю. Рахую, що воно дійде до нас, поки все йде там, де є рекреаційна зона, де є більше населення, де люди ходять на роботу. Ну, я думаю, в майбутньому між селами буде в нас. У нас розвивається туристична зона у такому селі, як Яківське, тому і туристи багато у нас гуляють, і щоб покращити їхнє становище та їх більше зацікавити, їхати до нас відпочивати. Ідея така прозвучала у Дяні Івановича, що ми будемо виготовляти і робити, ставити освітлення і між селами, не тільки у селах. Очільник Полянської ОТГ каже, вбачає успішність громади лише у випадку пропорційного розвитку усіх 9 населених пунктів, які входять до її складу, а не лише її центра села Поляна. У мене є мрія, я про неї говорив ще до об'єднання, що я хочу, щоб від початку Поляни до закінчення об'єднаної громади були освітлені всі вулиці, як в межах, так і за межами населених пунктів. І вчора ми зробили такий перший крок. У цьому плані, вірніше, ми зробили той перший крок ще у попередньому році, ми включили між селами Поляною та Уклинок вуличне освітлення у нас, між селами освітлення. І зараз, вчора, включили між Поляною і Яківським. Це перші кроки і підемо далі. Ідеї вуличного освітлення та багато інших проєктів підтримують і депутатський корпус, і місцеві жителі.